Сьогодні мова піде про державні землі у селах Гораївка та Кулодіївка Кам'янець-Подільського району. Для того, аби селянам отримати свої законні 2 гектари для ведення сільського господарства, землю необхідно вивести з державної власності. Люди неодноразово зверталися з заявами, і справа нібито зрушила з мертвої точки. Однак, в один день обласний держгеокадастр видав сотню дозволів на виготовлення документації. Але що цікаво, такі привілеї отримали не місцеві, а мешканці інших областей. Селяни обурені, вони вважають, і не безпідставно, землю у них намагаються вкрасти. У ситуації розбирався Центр журналістських розслідувань. У студії Михайло Жила. Вітаю. Водночас обласний держгеокадастр видав майже 800 дозволів на розробку документації для отримання земель сільськогосподарського призначення. Ці землі фактично ними користувалося спецгосп Староушицький, це державне підприємство. Воно на сьогоднішній день не діюче, але і не ліквідоване. Люди, це державна земля, і люди в свій час земельних часток паїв не отримали, ті, які працювали в цьому державному підприємстві. І всі ці роки неодноразово селищна рада зверталася про те, щоб цю землю розпаювати, і її отримали ті люди, які працювали так само, як і колгоспники в других селах, в даному підприємстві. Відповіді були такі, що цю землю неможливо розпаювати, віддати власність, того, що підприємство до кінця не ліквідоване і земля не роздержавлена. В цьому році якби питання зрушилось з місця, звертались ми по цьому питанню Староушицька селищна рада до депутата народного Вадима Мельченка, і нам прийшла відповідь, що чи розробляється законопроект, чи він вже був зареєстрований, про те, щоб вивести ці землі з державних земель, роздержавити їх і проводити далі процес розпаювання. Незрозуміло, яким чином на початку вересня місяця, зайшовши в кадастру карту України, ми побачили, що вся ця земля розділена по 2 гектари в кадастровій карті, власність непонятно яким людям. І хоч люди отримали лише дозволи на виготовлення документації, тобто донині земля є державною, однак техніка вже обробляє земельні наділи. Право власності ніхто не набув, тому що на цих осіб невідомих ще не затверджені документації. Сьогодні заїжджає туди техніка і цю землю обробляють. Селяни змушені були самотужки боротися проти незаконних захоплень державних земель. Наші селяни виходили вже кілька разів на поля, одного дня палили костри до 12-ї години ночі, доки не вигнали цих осіб і цих людей разом з їхньою технікою з наших полів і стали на тому, що якщо ці накази не будуть скасовані, земля не буде повернута державі в першу чергу, тому що це державна сьогодні, це в держави крадеться земля, ми не дозволимо нікому працювати незаконно на цих земельних ділянках. Проробивши все життя у радгоспі, на сьогоднішній день таких само, як і я, багато обманутих людей, які не отримали землі у розпайовку. Навкруги усі села у нас розпайовані, а тільки Староушиця, Гораївка, Колодівка, які належали до одного радгоспу, потім поділені, значить не отримали люди жодної сотки. Подібна ситуація склалася і у селі Колодіївка Китайгородської об'єднаної територіальної громади. Був орендар у нас, який обробляв 810 гектарів. І ми тільки практично у вересні місяці знали, що в нього договір розірваний. Договір розірваний ще в червні місяці, розумієте? І вже були надані дозвола на виготовлення проєктів відведення на земельні ділянки по 2 гектари на невідомих осіб. Хоча неодноразово наші люди колодіївські писали заяви, збиралися і завозили геокадастр, завозили сюди, реєструвались, були нашим людям відмови. Лише було 38, якщо не помиляюсь, дозволів. Надали дозвіл, але до сих пор ніякої документації не виготовлялась і люди не отримали земельні ділянки. Через захоплення земель страждають і місцеві громади, адже до бюджетів гроші не надходять. На вашу думку, що відбувається? Незаконне захоплення земель. Незаконне захоплення, тому що договори розірвані і сільська рада не отримує кошти, які би спрямовували на розвиток населених пунктів, і люди також не отримали свої земельні наділи, які би вони мали отримувати по закону. Тобто на чисельне звернення про виділення їм землі сільськогосподарського призначення селяни отримували стандартні відписки. То землі немає, то вона в оренді, а то її необхідно вивести з державної власності.
А тут одним широким жестом обласний Держгеокадастр одразу надає 750 дозволів для виготовлення документації. Цікаво. Невже чиновники не бачили, що усі ці люди – мешканці інших областей? І куди поділися звернення місцевих громадян? Питань чимало. Тож півсотні селян приїхали до земельників у надії отримати відповіді. Обурені селяни прийшли під стіни обласного Держгеокадастру з вимогою скасувати незаконно видані дозволи. У нас одна вимога, щоб скасувати незаконно видані дозволи на виготовлення проєктів відведення. Розумієте? Бо невідомо на кого видали, а наші люди залишаються без землі. У кабінеті начальника головного управління Держгеокадастру у Хмельницькій області усі охочі не помістилися. Багатьом довелося стояти у приймальні і навіть на коридорі. Як получилося, що получили взагалі невідомі особи в нас в селі з Тернопільської області, студенти Кам'янця-Подільського, з Кам'янця-Подільського? Як? У нас під носа забирають землю, а ви тут спокійно так дивилися. Скільки вам запропонували, ви ж навіть не запропонували, а вже дали. За словами начальника Держгеокадастру Хмельницької області Василя Василенка, вони не можуть відмінити власні накази. З приводу наказів. Відмінити накази самі, ми свої накази, не маємо права. Це може зробити або суд, або вищестоящий наш орган. Ну, є законодавство. Ми можемо прийняти, ну, якщо ми приймемо накази про відміну, то друга сторона піде в суд, оскаржить і, ну, відповідно. Тобто ми маємо працювати тільки в рамках чинного законодавства. А на думку одного з начальників управління обласного Держгеокадастру, порушень взагалі не було. Поступили були відповідні заяви. Заяви поступали на наші райони і відділи. Заяви обробилися. Ніяких питань, жодних питань з приводу того, що це земельні ділянки, чи якісь є колгоспи, чи радгоспи. Були відповідні всі заяви, які відповідали чинному законодавству. Вони були опрацьовані, передані на головне управління. Людина розписується, є приписка в ті заяви. Є, ксерокопія плата. Вам що там повилазило, що там громадянин України, але він приписаний в Тернополі? Та ви так молдовани могли землю продати? Воно не суперечить чинному законодавству. Та ви не розказуйте в ваших очах, що ви бухнули. І ви не розказуйте нам про те, раз ви фінюли. Щоб ми могли десь узяти, нам би ніде не дали. Нам би ніде не дали. Далі більше. Селяни напряму звинуватили чиновників у хабарництві. Було за кожний наділ по 300 доларів. Ну, такої. А це щось ти мало. Що у вас є такі факти? Якщо є щось правоохоронювати, люди говорили. Будь ласка, правоохоронювати. Якщо є факти, то всі розуміють, що це земля віддана по відповідній схемі, спеціально зроблена за день до того, підігнано під дамку закону, а далі судиться. Подібна напівлегальна схема не нова. Підставні особи отримують у володіння сотні гектарів землі сільськогосподарського призначення. Потім, за певну винагороду, усе переписують на потрібну людину. І все ніби законно, адже кожен громадянин України має право на землю. Однак, коли сотні заяв пишуться під купірку і одразу ж за допомогою нотаріуса усе переписують на одну особу, тут варто задуматись. Всі ці люди перед тим, як отримати цю власність, пішли до нотаріуса і надали право на продаж цієї землі від їхнього імені. Більше 800 людей отримали фактично землю за 2 дні. Причому це всі заяви на одному бланкові, це всі заяви, які оформлені часто однією рукою. Про незаконність цієї земельної обрутки говорять і високопосадовці зі столиці. Є спроба незаконного заволодіння близько 2000 гектарів державної землі, землі сільськогосподарського призначення, Новоушицький район, де просто переписується земля на підставних осіб. Чому кажу на підставних? Тому що людей збирають з інших областей, люди жодним чином не мають відношення до цієї землі і до ініціатив щодо її використання. І що найголовніше, із заявами, які там по 300, по 400 заяв пишуться під копірку на ім'я Держкомзему, одночасно пишеться заява, це теж було встановлено перевірками, про можливість відчуження цієї землі на одну особу. Тобто фактично це є класична схема заволодіння земельними ділянками. Те, що це чистої води афера, у мене особисто не виникає сумнівів. І сподіваюся, не виникне сумнівів саме у правоохоронних органів. Чому саме звертаюся до правоохоронних органів? Тому що формально, ніби це все якби відбувається законодавчо. Є якась заява, є клопотання, є
умовне волевиявлення людини, яка це все збирає. Але коли це все, знову ж таки, відбувається масово під копірку, і люди не мають ніякого відношення, і є свідчення і сигнали від осіб, що вони перед цим отримували там по 100, по 200 доларів за заяви, то тут ніякого немає раціонального умислу щодо використання цих землі і отримання. Тобто це є умисло заволодіння державною власністю. Радник міністра юстиції вказує на певну невідповідність у наспіх виготовлених документах. На ці документи в першу чергу мають звернути увагу правоохоронні органи, тому що ну як можна дати дозвіл користуватись і взагалі починати працювати з якоюсь ділянкою, яка ще два місяці умовно перебуває в користуванні іншого суб'єкту. Тобто це фактично, ну, хто це робив, малювали, не малювали, це вже має встановити слідство, але трохи, мабуть, помилилися з датами, місяцями, тому що тут просто здоровий глузд каже, що це об'єктивно не може бути. І це ще раз підтверджує, що тут є якась така схема, від якої ткне. Дійсно, у документах є вагомі невідповідності. Річ у тім, що землю, на яку були роздані дозволи на виготовлення документації, перебувала в оренді. І що цікаво, дозволи на виготовлення цієї документації обласним держгеокадастром надані 16 червня 2017-го. А угода про розірвання оренди датується 12 серпня цього ж року. Тобто, ще за півтора місяці до розірвання угоди про оренду землю намагаються віддати у приватну власність. Чи то так поспішали, або, скоріш за все, документи оформили минулим числом. А селяни і надалі готові боротися за своє право отримати землю. Ми здаватися не будемо. Люди настроєні боротись до кінця, щоб відстояти своє право на землю. Люди готові виїжджати, якщо потрібно, і до Верховної Ради, і в Київ, і ще неодноразово сюди приїжджати для того, щоб відстояти. Тому що дивитись просто як та земля, де люди працювали роки і переходив власність незрозуміло кому, люди не можуть. Правоохоронці порушили кримінальне провадження за зловживання владою та службове підроблення. Слідство триває. Нагадаємо, при облдержадміністрації працює антирейдерський штаб. Тож, якщо у вас виникли проблеми з землею чи нерухомістю, або ви стали свідком незаконного захоплення підприємства, прохання зателефонувати на гарячу лінію антирейдерського штабу. З вами був Центр журналістських розслідувань. Ви здатні захистити свої права.